Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Цієї ночі близько пів на першу та о другій ворог двічі обстріляв місто Вовчанськ. Пошкоджено будівлю приватного підприємства, зруйновано приватне домоволодіння, гараж та пошкоджено автомобіль. Постраждалих немає. Протягом минулої доби під ударами ворога перебували населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Смерч» в селищі міського типу Борова Ізюмського району пошкоджено два багатоповерхових будинки. У селі Перовське Богодухівського району пошкоджено три приватні домоволодіння. У місті Куп'янськ обстрілом з реактивної системи залпового вогню пошкоджено чотири автомобілі. Крім того, під ударами ворога перебували село Ветеринарне Харківського району, село Івашки Богодухівського району, селище міського типу Дворічна, село Курилівка Куп'янського району та інші населені пункти. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано дві пожежі від ворожих обстрілів. Близько 15-ї ворог завдав обстрілу по місту Куп'янську Харківської області. Внаслідок потрапляння одного зі снарядів горіло 4 легкових автомобіля на загальній площі близько 20 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені 10 чоловік особового складу ДСНС та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки із підрозділів міста Куп'янська та селища Дворічна. О пів на другу ночі в Чугуївському районі міста Вовчанськ внаслідок обстрілу горів дах двоповерхової адміністративної будівлі місцевого підприємства на площі 1000 квадратних метрів. Від ДСНС було залучено 2 одиниці техніки та місцева пожежна команда села Вільча. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб здійснювати штурмові дії. За добу наші військові відбили 2 атаки в районі Синьківки. Марія Солов'єва та Єгор Мікенін, Харків, новини.